Да, водка. Папа Лида. Папа Лида. Игорь. Папа Катя. Папа Лида. Папа Лена. Садик. А я хочу садик. Знаю вещики. И папу, и дядя. А я люблю и дядя, и папу. Мышка катарапи, пусть идет, кто пал. Расскажи нам. Но. Мышка катарапи, пусть идет, кто пал. Идет. Пала сиська, мишки пану лоб, мишка сидеть на ногу, так, поет, ой, Любу, я люблю садик ходить, кажутки, люблю. Читала. Мама читала. И ты. Да. Да. Пустинки. Вот. Пустинки. Ой, хоть она пьет кожаку. Там дала в Алюле. Сам так, вот так в Алюле. Ку-ку-ку-ку. Лизачка тут съела димовину куртку. Була снимала и в жоля ей. Слякала. Ку-ку, ку-ку. Заходу с ней телес. Бо нашла себе зеленую, значит, на юрис. Снегу с них убили, бо на кедуло зима. Засувати зайника, а зеленочки нема. Солнце мезом един волос, не осивоний нос. Лизачка. Побач, вона топу приніс. Маленький сірий зайчик. Іди, іди до нас. Дивіться, твоя Яриночка, не гуляє на вас палат. Імакова. Діта Імакова. Прилочки. Прилочки. Мені три точки. Мені три з половиною. Я в рай ходила. По квітку ложжаку, а там дерева люлі. Все отак зусулі. Ку-ку, ку-ку. Я зайчика зустріла, ти ліба віда хрупку. Бура його співала, зузою злякала. Ку-ку, ку-ку. Я зайчику сказувала вісик. Я рідка ще й відпекла. І зараз говорить, ой, дяби, ще друзі просто воду дасть, встрічати все до тебе. Мама рідна, Любомила, як у тебе за тебе? Це для бази бусила плітку, праця гурбе. Ти мені читаєш кадиску, ходиш возу, навчи. Я заспати, ходить кадиску, все боїся розбудить, захворіє, ходить загадка.
трудно буду спать, так звонит и так казался потерывать. Я была на море, с ними четыре ручки. Я познакомилась с Максимкой. И с ним не ряла. И загуляла. Играла. Играли мы в комнату. Я ходила. Купала. Я была на море, на черном зайце, а папа был дома, у Нинки. Я расскажу весточку. Папа взял и гриб ходил, вот там тапок накупил. Вот встали на носочки, чтоб их видели листочки, говорит отец. Грибки, не вставайте на носки, спрячьте сапки под листки. Ходит бабка за дубами, папа дётя в лес грибами, в горсть грибами. Пока. Мені один з років, хожу я в 6 Г-клас, хочу розказати батьку щука. На щуку хтось би мого все подав, що буцімто вона таке її виробляла, що у столу ніхто життя не мав. Того заїла смерть, другого обітрала. Піймали щуку молодці, та вже плейці гуртом до суду притаскали. Хоча чуби мокренькі стали, на той раз судді набули, які є два осли, одна нікчемна шкапа та два старенькі цапа. Народ, як бачите, такий, добрячий та плохий. За срядчик завжди годиться, була приставлена лисиця. А чутка його й була така, що щука нібито частенько, як зробиться темненько, лисиці шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких, або линів гарненьких. Чи справді так було, чи хто збрехав, хто ворогів не мав? А все ж таки качузі, як кажуть, бути по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирати, коли і як воно було, і що їй присудить. Як не мудруй, а правди ніде, діти, в кінці не можна поховати. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. «Дозвольте й мені, панове, річ держать», – тут обізвалася лисиця. «Розбійницю таку не так судить годиться, що більше жаху її завдать, і щоб усяк боявся так робити, вражу щуку річці утопити. Розумна річ, то звучили усі гукать». Послухались лисичку і щуку кинули у річку.